Ось ця інформація з тим, що Україна хоче провести другий саміт миру до того, як відбудуться вибори у Сполучених Штатах Америки. Чи варто нам поспішати, тому що аргумент, що очільником Білого Дому може стати Дональд Трамп? Я б по-інакшому трактував це питання, що неважливо навіть, що Трамп може перемогти, тому що транспорт позицію Трампа так не все однозначно. Важливо те, що десь з середини жовтня і, можливо, навіть десь до середини лютого Сполучені Штати будуть занадто зайняті своєю внутрішньою політикою. Чи там переможе Трамп, чи один з кандидатів може не визнати перемогу, чи підуть якісь судові процеси, чи черговий штурм Капітолія. Це все відволікатиме Сполучені Штати від того, щоб займатися українською війною. На це росіяни розраховують, на це Китай розраховує, але Україна це також бере до уваги, і тому ми розуміємо, що багато яких дипломатичних кроків треба зробити десь до середини жовтня, тому що після того вікно можливостей буде закриватися. Все-таки ми розглядаємо Сполучені Штати як гаранта мирних домовленостей, і тому цей гарант має мати свій надійний тил. Скажіть, будь ласка, пане Ігоре, ось питання участі Росії, воно, ну, я б навіть не сказала, що воно дискусійне, воно якесь непросте дуже, тому що з одного боку Росія нам постійно висуває якісь претензії, якісь ультиматуми. А Україна зараз заговорила, що на другому саміті Росія може взяти участь. От взагалі, гіпотетично, у якому форматі, за участі кого від Росії, так, Росія могла би взяти участь у цьому саміті, у другому саміті миру? Ну, для мене поки що це є дуже велике питання, на яке у мене точно немає відповіді. Багато дипломатів у світі говорять, що якщо війна не закінчується розгромною поразкою однієї з сторін, то все одно десь на певному етапі сторони вступають в переговори. Через посередників, на меншому рівні спочатку. Спочатку без директив, потім переговорні групи з директивами, потім, можливо, десь на рівні політичному вже. Хоча до цього також не завжди доходить. Як залучити і чи залучити Росію на найближчий саміт миру? Програма мінімум – це дійсно, щоб російська сторона, можливо, в такому ж форматі, якому це була зернова угода, десь підтвердила питання ядерної безпеки. Про те, що не будуть атакуватися ядерні об'єкти, про те, що буде забезпечена безпека Запорізької станції. Щоб Росія підтвердила свободу судоплавства в акваторії Чорного Азовського моря, щоб експорт продовольства з України відбувався вільно. І, звичайно, щоб Росія підтвердила готовність і провела обмін всіх на всіх. Тобто це та програма мінімум, яка має бути. Розширена програма – це, звичайно, повне досягнення миру. І тут є на сьогодні засадничі відмінності. Президент Зеленський наполягає, і його підтримує в цьому повністю українське суспільство, що це має бути справедливий мир, заснований на повазі до статуту ООН і до принципу територіальної цілісності України. Тобто українські території, вони українські. Росія оголосила, що вона хоче, щоб світ і Україна визнали незаконну анексію частини території. Ну, таку позицію навіть Китай не підтримує, і взагалі, по-моєму, жодна країна світу не підтримує, тому що не можна створювати прецедент, коли якась країна силою захопила частину сусіда і вимагає цього визнання. І поки це протиріччя не буде розв'язано, великих переговорів про якийсь мир просто не може бути. А ось оце... Ще один предмет можливих переговорів – це перемир'я. І були реакції заяви з цього приводу, тобто військове перемир'я з входом в політичні переговори, які можуть тривати вічно. От це так званий корейський варіант, там військове перемир'я укладено, демаркаційна лінія по 38-й паралелі, а політичного договору так і немає. Країни одна одну так і не визнали. І це триває 80 років. Цей варіант також аналітики розглядають, але політичним він на сьогодні також маловірогідний. Пане Ігоре, а ось те, що Росія заявила, що вони не бажають брати участі в другому саміті миру, так, оця заява, і що формула миру тупикова, ультимативна, чи може бути так, що Росія саме затягує з самітом миру і намагається дотягнути до того, щоб все ж таки відбулися вибори в Сполучених Штатах, так, до влади прийшов Дональд Трамп, і тоді питання, насправді, на яких умовах взагалі будуть Сполучені Штати
сідати, щоб сіли за стіл переговорів Україна і Росія у питанні припинення війни в Україні. Тому що є багато питань до того, як себе поведе Дональд Трамп, якщо він очолить Білий Дім, стане президентом. Можлива політика Трампа по відношенню до війни в Україні, вона була описана в кількох статтях найближчих радників Трампа, і вона виглядає приблизно як нічия. Тобто відмова Україні в членстві в НАТО, це ми вже бачимо як мінімум тимчасову відкладення цього питання в довгу шухляду. І друге – це зупинка бойових дій по діючій лінії зіткнення. На сьогодні Росія також не вважає це дуже вигідним для себе. Тому що російський план – це визнання незаконної окупації, це вплив Росії на внутрішню політику в Україні. І тому, щоб Росія аж настільки хотіла перемоги Трампа, також не факт. Тому що, з одного боку, Трамп говорить, якщо Україна не буде погоджуватися на таку заморозку, то він заморозить допомогу Україні. Але якщо Росія не буде погоджуватися на цю заморозку, то він дозволить Україні бити не на 100 миль, а на 300 миль, надасть більше літаків. І таким чином посилить боєготовність, боєспроможність Збройних сил України. І тому росіяни також не дуже радіють з того, що Трамп може перемогти на виборах. Тоді що ж це за поведінка Росії? От то я хочу вийти заміж, то я не хочу вийти заміж, то я готовий до переговорів, але зробіть мені подарунок, так? А то, можливо, ми будемо, якщо ми сядемо за стіл переговорів, то ми цього не зробимо. А тепер ми взагалі не хочемо сісти, взагалі нас не цікавить саміт миру, і взагалі нас багато що, і нас взагалі нічого не влаштовує. От так рухається ця історія з боку Росії. Що це? Ну, все-таки ключовий суперечливий момент – це повне виведення російських військ. Росія вважає, що вона має достатньо військової сили для того, щоб ще довго утримувати цю окуповану частину України. Але розуміє, що і далі вона просуватися не може, і ці захоплені території ніким не визнаються. І тому Росія розуміє, що вона зайшла в певну пастку. Але приїхати на саміт миру, визнати, що так, взагалі все це було авантюрою, напад на Україну, він не мав ніяких перспектив, ми забираємося, вони, звичайно, це не визнають. Вийти і сказати, знову ж таки, що дозвольте нам юридично анексувати ці території, ну, всі учасники скажуть, що це суперечить міжнародним правилам і суперечить статуту ООН. Теж немає змісту їхати. Саме тому в Росії немає тієї позиції, з якою можна приїхати в цивілізоване товариство і запропонувати це як реалістичний план. І тому вони поки що відмовляють. Ну, поки що виглядає, от з того, що ви сказали, насправді, що взагалі не потрібно ставити з боку України так питання про те, щоб Росія долучилася на якомусь етапі до саміту миру. Нам зараз ключове, що зібрати необхідну підтримку, так, необхідне озброєння і просто тупо вибивати ворога з наших територій. Тобто довести ситуацію до того моменту, коли вони самі будуть проситися, що давайте домовлятися, без будь-яких попередніх умов. Ну, такий план також є, але для цього треба отримати достатньо сил і засобів. Зараз ми бачимо, що військова допомога Україні дозволяє їй утримувати позиції, але не дозволяє підготувати стратегічний наступ. А економічна допомога дозволяє зводити бюджет з мінімальним дефіцитом, але не дозволяє реалізувати проєкти розвитку. І тому, на жаль, це також план також не ідеальний, але ми бачимо, що ідеальних немає. І тому вибираємо між тими планами, які є. Почула. Спасибі величезне вам за включення, пане Ігоре. А глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Ігор Попов, це експерт Українського інституту майбутнього.